Вірменська діаспора в США зустріла заяву Джо Байдена про визнання геноциду з полегшенням та радістю. Я щаслива, що мої діти можуть побачити цей день. Ми дуже тяжко працювали, щоб побачити, як Америка визнає геноцид вірмен. Тож для нас це новий початок. Я відчуваю, що це новий початок для моїх дітей. Натомість у Туреччині відреагували на заяву Джо Байдена холодно. Там запевнили, що таке рішення Білого Дому негативно вплине на відносини Анкари та Вашингтона. І що Туреччина не забариться із відповіддю. Заява президента США дуже засмучує. Вона несправедлива. Ми повністю відкидаємо її та засуджуємо. Це не підкріплено історичними фактами. Це не має правової основи. І висловлюючись політично, це безвідповідальна та неконструктивна заява. Вона не допомагає жодному спільному процесу, в якому ми залучені. На питання про те, як рішення Білого Дому вплине на двосторонні відносини, у Державному департаменті відповіли, що Туреччина є цінним союзником по НАТО. Як друзі та союзники, коли в нас існують розбіжності, ми їх озвучуємо. Тут нема чого ховати. Політолог Грач Григорян переконаний, що рішення Джо Байдена хоч і охолодить відносини Туреччини та США, проте не зашкодить їм у довгостроковій перспективі. Я думаю, деякі мости будуть спалені. Це символічно важливо для обох. Безумовно, для Анкари, хоча і менше для Вашингтона. Але знаєте, в міжнародних відносинах мости спалюють та відбудовують, бо країни діють у своїх національних інтересах. Офіційне визнання репресій проти вірмен геноцидом відкриває ще одне поле для обговорень, переконаний Андрій Добрянський з Українського конгресового комітету Америки. Хоча у 2018-му Конгрес США ухвалив резолюцію про визнання Голодомору геноцидом, від Білого Дому такої ж заяви досі не пролунало. Я думаю, 100% це є на першій думці українців, коли чують, що є відзначення геноциду з Америки. Однак важливо пам'ятати не лише про Голодомор та геноцид вірменського народу, каже Андрій Добрянський. Не тільки, що треба відзначити Голодомор як геноцид, але я думаю, що Туреччина би хотіла побачити, щоб світ відзначив за місяць, ми будемо відзначити цей терор проти кримсько-татарського народу, і щоб світ відзначив це як геноцид так само. Щороку наприкінці квітня у світі відзначають пам'ять загиблих та репресованих вірмен. У 1915 році внаслідок політики Отаманської імперії загинуло близько 1,5 мільйона людей. Остап Яриш, Голос Америки.